Євросоюз може скасувати візи для українців, якщо Україна проведе необхідні для цього реформи. Про це сказав Петро Порошенко після переговорів із Федерікою Могеріні. Головний дипломат ЄС нині з офіційним візитом у Києві. На брифінгу за результатами зустрічі політики повідомили, щоб отримати безвізовий режим, українська сторона спершу має виконати свої зобов'язання. Передусім ухвалити так званий безвізовий пакет законів. Розглянути їх Верховна Рада має завтра. Ми присвятили велику частину нашої зустрічі обговоренню реформ. Це не загальні теоретичні тези, а дуже конкретні кроки. Зокрема, говорили про судову та реформу місцевого самоврядування. Ми готові всіляко підтримувати вас у проведенні цих змін.